колишньому парламенті Бориспіля зміни. В сесійній залі виконкому зібрались близько 50 представників молодіжних організацій, щоб обрати нового голову молодіжного дорадчого органу. На початку засідання екс-голова парламенту Андрій Крига разом з головами комісій, що діють при парламенті, прозвітували про виконану роботу. Те, що зробив парламент в цілому, те, що я на минулому році на виборах говорив, це кадровий резерв. Він працює, але не на достатньому рівні, відсотків 30, скажімо так. І те, що вдалося зробити, це стажування членів молодіжного парламенту у виконавчому комітеті Бориспільської міської ради. Для того, щоб не бути голослівними, парламентарі вивели на екран річний фотозвіт. Міліченко, голова комісії культури, спорту та дозвілля, говорить, що голова молодіжного парламенту має бути лідером, людиною цілеспрямованою, вести за собою громадськість та надихати молодь. Заохочувати молодь до участі у громадському житті міста, сприяти творчій ініціативі молоді та сприяти зробити такі комфортні умови для розвитку творчого потенціалу нашої молоді. Ще декілька хвилин і присутні одноголосно обирають головою молодіжного парламенту Вікторію Шевц. За новими правилами Віка бере булаву та складає присягу. Присягаю бути гідним представником передової молоді міста, вкладати весь свій потенціал в реалізацію молодіжної політики в ім'я майбутнього нашого міста. Клянусь. Сама Вікторія каже, що вибори голови парламенту – це визнання молоддю лідера. Вона визнає, що нове призначення не було несподіванкою, адже вона користується повагою серед бориспільської молоді. Ми будемо працювати над якісним та кількісним складом молодіжного парламенту, молодіжних лідерів. Також наші плани цього року пріоритетними будуть працювати над, приділити увагу духовності молоді та працювати над створенням проєктів, які будуть приймати участь у конкурсах грантів, щоб отримувати якесь елементарне фінансування. Щойно Вікторія опинилась в кріслі голови молодіжного парламенту, вже була готова розпочати плідну роботу. В будівлі міськвиконкому вимкнули світло. Та молодь не розгубилась. До зали принесли свічки і серйозне засідання продовжили у романтичній атмосфері. Олена Скринник, Едуард Сусла, новини телеканал Бориспіль.